Доброго ранку. Ще раз Доброго Євгенія ранку, вітаю Матичук, вас. організатор Миколаївського майдану, громадська діячка завітала до нас. І от перше запитання: з чого почався ваш майдан? Де ви були тоді і чому ви вирішили приєднатись до протестів? Давайте пригадаємо. Розкажіть нам свою історію, миколаївську історію. В жовтні, на перших числах жовтня, я повернулася зі стажування в Європейському парламенті. Я стажувалася місяць і якось так склалося, що таке європейські цінності. Я тут там побачила, зрозуміла, побачила, наскільки про Україну дуже мало знають в Європейському Союзі в цілому. І коли стало питання пам'ятаєте, що мав Янукович підписати цю угоду про асоціацію, але не підписав. І 21 листопада українці вийшли на майдан на заклик Мустафи Найєма. Ми вирішили, що Миколаїв має бути так само підтримувати той протест дій президента, який вирішив змінити повністю курс і фактично повернути з фокусу на Європейський Союз, да, на Митний Союз. Тоді, пам'ятаєте, довго це все обговорювалося. Я особисто цього не підтримувала. В Миколаїв є люди, які цього не підтримують. І, відповідно, ми вийшли тоді 22 листопада. Я вважаю, що для Миколаєва це і для мене особисто тоді почався майдан. Ми тоді, нас вийшло трошки більше сотні людей. Ми вирішили, що маємо лишитися тут на ніч. Ми лишилися. Люди з найближчих будинків там почали приносити якусь там їжу, якийсь теплий чай, тому що все-таки це вже був кінець листопада. Прохолодно достатньо тоді було. Прохолодна погода була. Так, і ми лишилися. Потім у нас був режим такий, що ми чергування, тобто люди кожного дня на майдані були люди, не вірш як майдан. Зараз це називається Соборна площа. Просто у нас був така собі територія, де ми постійно збиралися, і Миколаївський майдан пробув до останніх днів взагалі майдану в Україні. Тому це була, і я вважаю, що миколаївці зробили дуже великий свій внесок в революцію, оскільки крім того, що вони були активними учасниками, тобто наші їздили до Києва, ті, хто не міг поїхати до Києва, міг принести кошти. У нас була завжди скринька на Майдані ввечері стояла, куди що ти міг принести. І ми ввечері кожного дня там збирали ці кошти, підраховували і на ті кошти купували квитки тих людей, тим людям, які хочуть поїхати до Києва. Якісь теплі речі, далі пішли медикаменти, тому що події змінювалися, і власне Миколаїв витримав це все теж до кінця. Так. Так, хотілося б ще запитати, от ви як очевидець, ви були і в Києві на Майдані, ви і тут. Як вплинули усі ці події от на подальше життя просто України навіть і саме нашого міста? А я вважаю, що революція взагалі зробила серйозний поворот в історії України, як на мене, серйозний різкий поворот. Який? По-перше, пам'ятаємо, я стартувала з того, що коли президент, який хотів обрати курс на інтеграцію з Митним Союзом, тобто це з такий камбек, повернення в Радянський Союз, відверто будемо говорити так, як фактично це було би. Українці сказали, що стоп, ми цього не хочемо. І вони цього президента за декілька місяців фактично вигнали з країни. Вони вигнали його з країни. Тому це безпрецедентний випадок для незалежної держави, незалежної України, я вважаю. І ті жертви, які сьогодні річниця фактично розстрілів на Майдані, і ті хлопці, які там загинули, на Майдані, яких я особисто знала, з якими була знайома добре, то вони прийняли свій час рішення для себе, що вони стоять за свою державу, за свої рішення, за свої принципи, погляди. І да, вони прийняли рішення стояти до кінця, віддали своє життя. І ми маємо завжди от пам'ятати те, що є оця жертовність, яку вони фактично внесли. Революція, вигнавши з президента, який не підходив їм, українці показали, що вони можуть відстоювати свої права. Тому, а далі що відбулося? Далі ми знаємо, що почалася окупація Криму, анексія Криму.
Знаємо, що почалася війна на Донбасі, і волонтери, переважна більшість людей, це ті люди, які от і на хвилі революції, тобто вони були, це дуже багато людей, які були під час революції, вони пішли або в добровольці, або в волонтери допомагати армії, а ті, хто був просто спочатку спостерігачем революції, вони потім зрозуміли вже по результатам того, що є от така жертва, є вбивства, так от стоїть просто столиці України, на головній площі влада розстрілює людей. Це не те, що неприпустимо, я не знаю, які тут підбирати слова до цього всього. Коли почалася війна, то багато людей просто підключилися, що захищати, що от ці 603,7 тисяч квадратних кілометрів української землі – наша земля. І захищати її не прийдуть якісь інопланетяни або ще хтось заїде тут буде захищати. Ми маємо її захищати. І оце відчуття українця, що я маю захищати свою землю, свою територію, воно з'явило своє відображення в тому, що і захищаючи на Донбасі, і будучи волонтерами, українці роблять свій великий внесок. Тому я вважаю, що революція зробила свій великий, тобто, бо це відчуття, що я українець, це моя територія, моя держава, і від мене безпосередньо залежить. Не від когось іншого, не від якоїсь влади, а от конкретно від кожного українця залежить те, як сьогодні Україна буде розвиватися і який курс вона обере. Це факт. Хотілося б, яка зараз ваша діяльність на сьогоднішній день? Як зараз ви, як суспільство, як громадські активісти, діячі, можете впливати на владу? Я не громадський діяч, я політик фактично, тому я закликаю, сама свою позицію маю таку, що ті, хто готові брати відповідальність за владу на себе, в першу чергу йти в місцеві депутати, йти в депутати інших рівнів, балотуватися, шукати свої команди. І я вважаю, що це одне з тих, тобто заміну діючій владі, в першу чергу. Якщо і там питання контролю, це вже інший момент, то, звичайно, я вважаю, що тут постійним хороша влада – контрольована влада. Це факт. І я вважаю, що чим більше українців, там будемо говорити про Миколаїв, будуть контролювати факт того, як розподіляється бюджет міста, що взагалі, які рішення міська влада приймає, брати активну участь в діяльності, в прийнятті рішень. Нас дуже, до речі, я останні декілька років помітила тенденцію збільшення соціальних проєктів. Сьогодні, знаєте, що відбувся громадський бюджет, де миколаївці мають можливість подати свій, вже подали свої проєкти. І, до речі, ще є сьогодні, ще є завтра можливість проголосувати. Тобто, якщо ще хтось не в курсі, то має можливість зайти на сайт, обрати серед тих перелік. Є перелік великих проєктів, є перелік маленьких проєктів. 76. Є з чого вибирати. Так, вибрати, дай Боже, там з чого насправді так і є. Вибрати з тих проєктів той, який найбільше до вподоби йому, обов'язково проголосувати. Там система непроста, але витримати це все, прийти до кінця і натиснути ту кнопочку таки підтримати, проголосувати за два проекти фактично. І вже сьогодні, буквально зараз вже, навіть по ходу цієї передачі, кожен миколаївець може по факту це зробити, тому що там і в електронному форматі можна йти голосувати. Якщо не виходить в електронному форматі, можна йти в Центр надання адміністративних послуг і там проголосувати з паспортом. Бо лише жителі з реєстрацією в Миколаєві мають право проголосувати. І вже от те, що ви питаєте, це вже кожен може зробити сьогодні, буквально зараз. Від глядачів до вас запитання, як до політика, як до людини, яка в цій сфері, що сьогодні найважче для вас, як для людини, для політика, для того, щоб змінювати Миколаїв, Україну, зокрема? Будь ласка. Найважче? Я думаю, що найважче – це те, що на сьогоднішній день політика асоціюється з якимось
неприємними, шаблон політик і політика завжди переважно асоціюється з чимось поганим, з корупцією, з олігархією, з тим, що та тобі заплатили, тобто те, що асоціюється з можливістю, що ця людина може бути твоїм представником, що ця людина може дійсно вирішувати якісь проблеми, може бути гідним кандидатом, а з тим, що це одразу, якою б ти людиною не була, ти асоціюєшся вже одразу, називаєш себе політиком, що це щось погане. Не поглибляючись в деталі. Як позбутися цього поганого? От і позбутися таким просто своїми діями, показувати своїм особистим прикладом. Тому по факту, власне, цим і займаємося. І хочеться, щоб більше люди брали участь в політичному житті, і міста, країни в цілому, і брали участь в виборах активніше, і в тому числі балотувалися, і в тому числі підтримували ті команди політичні, які вони вважають, що гідні бути представниками в міській раді, на сьогоднішній день Миколаївській міській раді. Дуже сподіваюся, що перевибори в Миколаївській міській раді таки будуть в цьому році, тому що далі те, що ми спостерігаємо, це просто цирк в переважній більшості. Навіть от буквально сьогодні транспортна комісія знову засідає. Ця імітація о 10 годині. Ця імітація активної діяльності. Тобто є речі, які вже на сьогоднішній день вже можна зробити, і не обов'язково готуючи цілі стратегії, це потрібно, але це довгострокова робота. А є те, що сьогодні можна зробити швидкими, короткими діями і вже отримати результати в сфері громадського транспорту. Тому що це паскудство таке, доводити, щоб миколаївці їздили в таких жахливих умовах. Я думаю, що будемо відслідковувати цієї події. Ще одне питання глядачів, зокрема про Майдан. Чи яка найбільша з цілей Майдану була досягнута? Коротенько. Вони вигнали Януковича. Ми вигнали Януковича. Це було одне з головних задач, фактично, Янукович був президентом на той час, зараз він не президент. Головна ціль Майдану, не те, що головна ціль, а та задача, яка стояла перед Майданом. Практично, президент, скажімо, задача. Для нас Янукович не президент, вона була досягнута. Я вважаю, що це є. Те, що далі ще є після революції, після всього, що, як знаєте, сніжний ком, воно далі буде продовжуватися, ця хвиля активності, хвиля такої патріотичності, зміни поглядів, вона і далі триває. А от оцей момент практичний, те, що вдалося прибрати деспота, фактично, так, це є. І ще я вам запитання. Які ще позитивні наслідки Євромайдану ви можете назвати? Будь ласка. Я їх називала вже, думаю, Цінь, що так. Тут вони якийсь перелік, то зайве буде. Наслідки, і от зараз який стан взагалі в Україні, в Миколаєві, з настроєм людей, після Майданів, після усіх, в такому плані? Настрій людей. Дивіться, я вважаю, що основним показником настрою людей це є ще і вибори, як не дивно, і не через те, що я політик, але по факту це ідентифікація того, що люди обирають на виборах команди, політичні команди, які будуть приймати рішення вже в органах місцевого самоврядування. Да? І от кого вони обирають туди, це є лакмусовим папірцем того результату настроїв суспільства. Останні місцеві вибори показали, що дуже велика була підтримка, на жаль, опозиційного блоку. Покази соціологія теж не дуже приємні, маємо показники. Але я вважаю, що чим більше будемо робити роз'яснювальну роботу, хто зараз ті люди, які мають більшість в міській раді, ця фракція опозиційного блоку, і що по факту відбувається, як вона приймає рішення, які рішення приймаються, які рішення просуваються в міській раді, як дерибаниться бюджет міста. Якщо більше миколаївців включалися і розбиралися в цих речах, то і я сподіваюся, що на наступних місцевих виборах ми матимемо абсолютно інший результат і абсолютно інший склад місця. Ми будемо на це дійсно щиро сподіватися. Ми дякуємо вам, що прийшли, розказали нам свою історію. Євгенія Матийчук, організатор Миколаївського Майдану, була в нашому гостях. Гарного вам продовження дня бажаємо.